Нас вважають, що от ми обрали президента і він нам буде вивозити сміття. У мене лише одне запитання. Чому колишній президент пішов на створення цієї правової колізії? Колишній президент замінував оце саме поле НАБУ. І зараз залишилося лише його підірвати. Прогнозую, що ці вибори, мабуть, із місцевих будуть найскандальніші. Вітаю глядачів Політека Онлайн. Я Катерина Шумило. Сьогодні у мене в студії Петро Олещук, політолог. Пане Петро, вітаю вас. Доброго дня. Пане Петро, Конституційний суд України прийняв рішення про те, що начебто призначення директора НАБУ було неправомірним. Президент не мав повноважень його призначати. Що буде далі? Ви знаєте, цього, мабуть, ніхто не знає, включно із самим Конституційним судом, президентом і директором НАБУ. Тут просто треба пояснити, я думаю, всім, тому що дуже багато спекуляцій на цю тему. Чого конкретно вирішив Конституційний суд? Конституційний суд визнав неконституційним указ про призначення Артема Ситника директором НАБУ, який свого часу, 5 років тому, був виданий президентом Петром Порошенком. При цьому Конституційний суд посилається на те, що, в принципі, перелік повноважень президента щодо призначень, він є вичерпний і він описаний в Конституції. Таким чином, призначивши іще і директора НАБУ, Петро Порошенко вийшов за межі своїх конституційних повноважень, перевищив їх, і тому цей указ є неконституційний. Але цей указ було видано не просто так, тому що Порошенко захотів призначити Ситника директором НАБУ, а тому що так було прописано у відповідному законі, який було ухвалено раніше і який так само підписав Порошенко, і де ця процедура була передбачена. Таким чином, процедура, передбачена у законі, не відповідає Конституції, але цього Конституційний суд не визначив, тому що про це його якраз ніхто і не питав. І таким чином ця незаконна процедура продовжує діяти, але наслідки її визнані неконституційними. Така правова колізія. Да, це один момент. Другий момент. Ситника було призначено за результатами відповідного конкурсу, який так само прописаний у законі. Він пройшов усі відповідні процедури, і от конкурс ніхто неконституційним або незаконним не визнавав. І результати конкурсу ніхто не оскаржував. А оскаржена лише остання фінальна процедура, формальний указ президента про призначення. Це формальність, тому що президент не міг призначити нікого іншого, окрім того, хто був визначений за підсумками конкурсу. Тобто, в принципі, якби за підсумками цього конкурсу було видано не указ президента, як було, як це передбачено в чинному законі, а, наприклад, в законі було прописано, що це рішення Кабінету міністрів, то зараз би не було, що конкретно в цій ситуації оскаржувати. Що далі? От що саме цікаве, це рішення Конституційного суду не означає автоматично, що пан Ситник звільнений. Тому що оскаржено і визнано неконституційним конкретний указ, але з іншого боку, процедура звільнення прописана в законі, і її теж, знову ж таки, ніхто не оскаржував. А там визначений перелік можливостей, за яких може бути відставка директора НАБУ. І подібних можливостей не так багато. Тобто, насправді, виникла дуже складна правова колізія. Мене лише одне запитання. Чому колишній президент пішов на створення цієї правової колізії? Тому що спершу парламент ухвалив цей закон, і він його підписав. Він не став його ветувати, він не став його відповідним чином блокувати, він його підписав. І потім, спираючись на цей закон, розуміючи неконституційність цієї процедури, він призначив Ситника директором. Ну, для чого це? Для того, щоб в будь-який момент мати механізм тиснути на Ситника і на директора НАБУ через відповідні правові колізії. Ну, коротше кажучи, ця ситуація, вона є цікавою тим, що, ну, по суті, колишній президент замінував оце саме поле НАБУ. І зараз залишилося лише його підірвати. Ну от його відповідним чином зараз підірвали. Хоча я повторюсь, це все не означає автоматичної відставки. Це все не означає, тим більше, скасування НАБУ чи ліквідацію НАБУ. Всіх тих справ, які там є. Ліквідацію всіх тих справ, які вони розглядали. Але це створює правову колізію, відкриває можливості для того, щоб зараз у нас продовжувалися різноманітні суди, оскарження, юридичні війни, конфлікти тощо.
Просто цікава ще ситуація тим, що минулого тижня, чи навіть два тижні назад, залишив свою посаду Холодницький з САП. І ви пам'ятаєте, коли створювалися ці антикорупційні органи, декларували про те, що в Україні скоро зникне корупція, бо є ж такі потужні органи. Тепер ми бачимо, що вони не те, що буксують, як ви вже сказали, про те, що вони зав'язані в такій правовій колізії. Що тоді буде далі, чого очікувати від наших западних партнерів, тому що ми пам'ятаємо, що вони нам дуже суворо наказували дотримуватися всіх рекомендацій. Ну, ви розумієте, звичайно, що я можу зрозуміти їх логіку. Їм набридло мати справу з вічною українською корупцією, і от вони вирішили, що от ми, наприклад, створимо оці всі органи, ці всі структури, вони почнуть працювати, принаймні за рахунок цих органів вдасться викорінити системну державну корупцію. Далі уже, спираючись на це, можна буде, так би мовити, вичистити правоохоронні органи, і це запустить глибокий процес антикорупційного оновлення української влади. Що відбулося в реальності? Ну, ми, в принципі, з вами прекрасно бачимо. Я не думаю, що хтось може сказати, що от там дуже якісь великі результати, і тим більше про те, що у нас там корупція якось викорінена вже остаточно, її немає, там корупціонери ховаються і тому подібне. Причини цього, ну, я думаю, вони потребують окремого, більш серйозного, ретельного обговорення, але справді, ну, це є відображення відповідної кризи. До речі, в принципі, і Ситник, і Холодницький, вони більше витратили часу на те, щоб воювати один з іншим, аніж на війну з корупціонерами, і це так само очевидний факт. От саме про економічну складову, про економічну ефективність. НАБУ за перше півріччя цього року повернуло до бюджету 48 тисяч гривень. Хоча під час презентації, яку ми бачили, він сказав про те, що майже 2 мільйони. Тобто навіть в ЗМІ він намагався обманути ефективність роботи НАБУ. Для чого? Ну, розумієте, я насправді не вважаю, що це великий показник ефективності роботи НАБУ чи якихось антикорупційних органів. Чому? Їхня ж задача повертати корупційні кошти бюджету України. Не зовсім так. Їх задача – це притягнення до відповідальності корупціонерів, припинення корупційних схем і, найголовніше, покарання корупціонерів. Для того, щоб покарання за корупцію було невідворотнім, і це було стимулом для того, щоб потенційний корупціонер 10 разів думав, а варто мені корупцією займатися чи не варто. Вони не повинні, знаєте, займатися якимось там діяльністю в стилі Робін Гуда, там, типу, там відбирати у корупціонерів, віддавати в бюджет. Це не їх функція. Звичайно, так. Тоді хочеться хоча б почути декілька імен корупціонерів, які сіли. Оце вже ближче до справи. Да? Тобто вони повинні показати викорінення корупції. Причому викорінення корупції не як якісь поодинокі акти, а як щось системне. Тому що, в принципі, якісь там акти поодинокі боротьби з корупцією у нас завжди були. З Януковича, наприклад, там викрили суддю Колядника, Зварича. Да? Тобто боролися з корупцією? Боролися. Але щось, мабуть, якось не до кінця. І це найбільша проблема. Тобто проблема не в тому, що там, наприклад, є корупція, є корупціонери, вони скрізь є. Немає жодної країни в світі, де б не було корупціонерів, де б не було корупційних схем. Це зрозуміло. Людська природа, вона незмінна. Задача перед НАБУ полягала одна – викорінення системної корупції. Корупції як невід'ємного елементу системи державного управління. Тут вони справді особливо нічим похизуватися не можуть, хоча у них є, знаєте, таке от універсальне виправдання. От спочатку казали, що от потрібна антикорупційна прокуратура для того, щоб вони запрацювали. Ну, всі казали, ну так, дійсно, потрібна прокуратура як відповідний елемент. З'явилася прокуратура, потім потрібен був суд антикорупційний. Факт існування антикорупційного суду мені особисто завжди дуже подобався, тому що це є факт, який показує, що в Україні теоретично розраховувати на справедливий суд може лише корупціонер. От корупціонерам справедливий, чесний, незалежний антикорупційний суд. Ти не корупціонер? Іди у звичайний суд. Районний там і так далі. От, і там тебе будуть судити корупціонери. Ну, ми розуміємо абсурдність цієї ситуації, але так само розуміємо, що це впроваджувалося як така от унікальна норма, унікальна ситуація для того, щоб запустити цей процес викорінення корупції. Що з цього вийшло? Ну, я думаю, в принципі, всі і так прекрасно бачать. Я
не думаю, що тут треба якось у це все особливо заглиблюватися і ще комусь доводити про ефективність або неефективність, все на поверхні. Ну що ж, тоді перейдемо до Верховної Ради. Стартувала четверта сесія 9-го скликання. Чи не перетвориться парламентська трибуна перед місцевими виборами просто у набір якихось лозунгів, у набір якихось взаємних звинувачень, а не побачимо ми ефективної плідної роботи народних депутатів? Ні, ну звичайно, перед виборами завжди ефективність роботи парламенту знижується. Правда, зараз така дещо інша ситуація, тому що в нас є монобільшість, нехай вона і не до кінця синхронно голосує, але все ж таки вона є. І депутати, які входять в монобільшість, вони, я думаю, всі більш або менш зацікавлені в тому, щоб їх політична сила одержала кращий результат на цих виборах, тому що вони так або інакше мажоритарники пов'язані своїми округами, всі між собою пов'язані, тому в плані голосування, ну, справді, я думаю, що вони можуть демонструвати ефективність, хоча й не по всіх питаннях. В плані дискусії, ну, ми з вами, в принципі, так і всі прекрасно знаємо, в якій формі у нас дискусія в парламенті відбувається, тобто там влада собі виступає, опозиція критикує будь-що, там іноді вони об'єднуються з якихось тактичних питань, як, наприклад, останні голосування щодо підтримки, точніше, одержання допомоги від Європейського Союзу. Ну, але справді там буде більше різких виступів, буде багато критики. Можливо, відродять традиції славних парламентських бійок. Лише хотіла запитати, які питання національні можуть стати предметом того, що може відбутися бійка? Тому що давно не було бійок у цьому. Там все, що завгодно, ви ж розумієте. Тут головне мати завдання там, яка конкретно проблема буде предметом обговорення, ну її можна створити, тобто там внести якесь рішення, яке там буде викликати відповідну дискусію, а потім вимагати, щоб його розглянули або щоб його не розглядали, і там влаштувати блокування трибуни. Ну, знову ж таки, тут найголовніше це не привід, а конкретна задача якось нагадати про себе. Так що тут, я думаю, що щось таке нас очікує по мірі наближення до виборів, тому що все одно треба мобілізувати виборця. Виборець у нас до місцевих виборів ставиться не так відповідально, як до загальнонаціональних. Його треба певним чином мобілізувати, нагадати про себе. Хоча, до речі, що важливіше, загальнонаціональні чи місцеві вибори? Ну, все важливо, ви розумієте. У нас всі вважають, що от ми обрали президента, і він нам буде вивозити сміття, і там, наприклад, лагодити сміттєпровід, або, наприклад, там буде відкривати, закривати школи, запускати маршрутки. Ну, не буде він цього робити. Це все питання місцевої органів місцевого самоврядування. І, в принципі, от, якщо оберете якогось відповідного висококваліфікованого в лапках міського голову, ну, потім будете мати кілька років із цим дуже серйозні проблеми. Тому що, в принципі, місцева влада, вона цілком може зробити життя мешканців цього населеного пункту абсолютно нестерпним. Тому що це і підготовка до опалювального сезону, це і, знову ж таки, школи, освіта, це, знову ж таки, транспорт і багато чого іншого. Тобто, насправді, от на повсякденне життя нас із вами місцева влада впливає набагато сильніше, аніж центральна. Тому що там дуже багато питань вирішується саме на рівні органів місцевого самоврядування, тим більше в контексті децентралізації, коли вони ще одержують відповідні фінансові можливості. І, відповідно, ну, треба дивитися, на що ці гроші йдуть. Тож, насправді, треба ставитись до цього дуже серйозно. Тим більше, що, в принципі, коли ми маємо справу із президентськими виборами, ми за великим рахунком обираємо людей, про яких ми за великим рахунком нічого, крім їх іміджу, не знаємо. А от, наприклад, на місцях вже вища ймовірність того, що ми конкретно знаємо, хто претендує на посаду міського голови, депутата. Тобто це вже не якісь для нас абстракції, і з якими голосуємо. І потім є з кого питати, до речі. Ну, і в принципі, так, да, більш конкретно зрозуміти можна, за що питати і кого питати. Да, тому що все одно органи місцевого самоврядування, вони в цьому контексті більш придатні для контролю. Тому що ти там або збудував дорогу, або не збудував. І тут якогось варіанту посередині бути не може. Ні, ну вони-то, в принципі, у нас вигадуються. Коли, наприклад, там хтось із міських голів будує мости, а потім виявляється, що вони не зовсім збудовані. Ну, але це окрема тема. Полетів камінець до мера Дніпра.
Ну, ви ж розумієте, це ж така річ. Просто якось виявляється за тією інформацією, що воно якось не зовсім збудовано насправді. От. Хоча, ну, знову ж таки, можливо, це такий хитрий план, звідки ми знаємо. Повертаючись до Верховної Ради, монобільшість, чи буде вона єдина у всіх питаннях, які питання можуть роз'єднати цю монобільшість? І, можливо, за канікули Зеленський все ж таки зміг об'єднати знову своїх депутатів? Ну, судячи з його вчорашнього виступу, мабуть, не зовсім. Він там згадував про мікробів, які отруюють. Знову їх так. Да, які отруюють відповідних живий та здоровий організм. Тобто, ну, мабуть, з цього можна зробити висновок, що мікроби нікуди не поділися. І поки що антибіотика для того, щоб їх усунути, він не знайшов. От. Але мікроби мікробами, але вони цілком можуть підтримувати якісь конкретні рішення, тим більше, що в принципі, таких рішень, я думаю, набагато більше. І все одно, так або інакше, більша частина депутатів і «Слуги народу» буде орієнтуватися на Зеленського. Просто тому, що вони стали депутатами завдяки Зеленському, завдяки рейтингу Зеленського. І без Зеленського і без його рейтингу вони, ну, навряд чи колись вже зможуть стати депутатами, взагалі перебувати у владі. Тож, так або інакше, я думаю, що поки Зеленський залишається найбільш рейтинговим політиком сучасної України, а це факт, тобто рейтинг його коливається, падає, іноді зростає, але все одно він найбільш рейтинговий український політик на даному етапі. І його власні депутати в своїй масі, точніше депутати від його політичної сили, вони навряд чи будуть якось рішуче проти нього йти, тому що їм просто це невигідно, суто політично. Тому що, ну, вони так само є породженням цього рейтингу. А те, що він так жорстко їм знову вказав на їхнє місце і нагадав про те, завдяки кому вони зараз знаходяться в парламенті, чи не навпаки це не налаштує їх проти нього? Я думаю, що вони навряд чи на це будуть якось так, знаєте, дуже серйозно на це все реагувати. Це певний такий от формат публічної дискусії з усіма відповідними наслідками. Ну, в будь-якому випадку там розмови якісь ведуться постійно, але, ну, я думаю, що уже достатньо до цього всього звикли, аби на це все, знаєте, якось дуже серйозно зважати. Все одно всі будуть робити те, що вигідно і потрібно в першу чергу їм. Так або інакше, більшій частині депутатів від «Слуги народу» зараз потрібен Зеленський, потрібен його рейтинг, потрібен його вплив на виборця. Ну, щонайменше їм треба разом вигравати місцеві вибори. Або не вигравати, але бодай якось одержати своє представництво в органах місцевого самоврядування, що, наприклад, для депутатів-мажоритарників дуже важливо. Тому що, якщо ти не маєш свого представництва в органах місцевого самоврядування, твій вплив на ситуацію суттєво знижується. А отже, і можливість розраховувати на переобрання в майбутньому. Тож, я думаю, що зараз ніякої ескалації внутрішніх конфліктів у них точно не буде. Знайшла цікаву заяву лідера фракції «Слуга народу» Давида Арахамія. Він розповів про те, скільки коштує передвиборча кампанія для претендента на місце депутата в міській або сільській раді. І тут такі цікаві цифри. Кандидат до міськради – 50 тисяч, сільська рада – 10-12 тисяч. Отут у мене до вас запитання. От проста людина з народу, яка, в якої є вища освіта, якої є бачення того, як має розвиватися там місцева влада чи регіон. Наскільки легко піти в політику сьогодні без грошей? Не тільки те, що використовується на виборчу кампанію. Ми розуміємо, що є ще такий тіньовий сектор. По-різному. Ми ж з вами розуміємо, що ми не можемо якось узагальнювати це по всій території України. Є великі міста і, відповідно, міста, де зосереджені гроші, дуже серйозні гроші. І є дуже серйозна боротьба за місця в місцевих радах. Ну, наприклад, Київ. Так? Зрозуміло, що тут колосальна конкуренція, величезні гроші, дуже багато претендентів. Ну, якось всі дуже сильно хочуть допомогти Києву, допомогти київським забудовникам, щоб вони ще більше і ще ефективніше забудовували Київ. От. Є, наприклад, міста меншого масштабу, є взагалі села. Тобто, в
принципі, у невеликих містах завжди у нас були достатньо цікаві і непогані кейси людей, які, спираючись, наприклад, на якийсь власний активізм, на власну зарядженість, одержували відповідні мандати. Але потім, от знаєте, як показує досвід багатьох відповідних проєктів, мало цей мандат одержати. Одержати то його, припустимо, можна. І це не те, щоб легко, це складно. Але нічого неможливого тут немає. Але якщо, наприклад, були такі от проєкти у нас, коли заходили нові політичні сили, які сформовані з активістів, заходили в місцеві ради. І от вони там були, наприклад, кілька людей проти сотні інших. І вони, в принципі, нічого зробити не могли. Вони могли лише заявляти там щось, висувати якісь проекти, якось намагатися впливати на них, але на якісь серйозні рішення вони не впливали. І це породжувало розчарування з боку виборців, тому що виборцям, в принципі, ж не цікаво, там, маєш ти можливості, не маєш можливості. Ти обіцяв, ми тебе обрали, роби. Як ти це будеш робити? Нам це все не цікаво. І тут проблема навіть не в тому, щоб, наприклад, пройти в якісь відповідні, на якісь виборні посади. Проблема в тому, щоб потім це все не перетворилося на якусь фікцію і не перетворилося на завершення цієї самої політичної кар'єри з усіма відповідними наслідками. Але, знову ж таки, це питання серйозності ставлення самих громадян до цих виборів. Тобто, я ж повторюю, громадяни часто дивляться на це, що, от, наприклад, от ми обрали президента, він там буде керувати, а ці там просто там носять якісь пайки, там гроші дають, щоб за них не проголосувати. А потім виявляється, що ці люди, наприклад, візьмуть у них замість дитячого майданчика, побудують якусь чергову висотку, яка буде повністю їм світло закривати, спираючись на якісь там відповідні нормативно-правові акти чи їх відсутність тощо. Да? Тобто, те, що, наприклад, там десь у нас, те, що у нас будуються оці всі трущоби по всій території України, оці всі квартали, це ж не питання, наприклад, президента. Те, що там Зеленського і Порошенко це особисто не забудовував. Звичайно, ми розуміємо, що рівень компетенції різний, але ще один важливий момент по безпеці на місцевих виборах. Це стосується і коронавірусу, тому що карантин все-таки продовжено. І друге питання – це те, що хочуть внести зміни до закону, де МВД, правоохоронці оберігають виборчі комісії за 8 днів до початку вибору і хочуть скоротити цей термін до 3 днів. В принципі, чи є логіка в таких діях? Знову ж таки, там багато моментів, які насправді важко коментувати, тому що я думаю, що багато моментів взагалі ще не всі до кінця розуміють, як ці вибори будуть відбуватися. Новий виборчий кодекс, нове виборче законодавство, нова виборча система. Система, з якою ніхто ще до цього часу в Україні не мав справу. Так звані відкриті списки, тобто голосуєш за партію, виставляєш преференції серед кандидатів цієї політичної сили. Я розумію, що це, мабуть, заради економії, для того, щоб відповідним чином там зекономити. Наскільки ця економія доцільна, мені сказати важко. Я вважаю, що всі ці подібні рішення, вони не можуть ухвалюватися вже, коли кампанія близька до завершення. Я, чесно кажучи, не дуже вважаю за доцільне подібні рішення ухвалювати. Але все одно ми ж з вами прекрасно розуміємо, що якісь зміни будуть носитися, проблеми будуть, скандали будуть. В контексті різноманітних моментів, пов'язаних із скандалами, я, чесно кажучи, прогнозую, що ці вибори, мабуть, із місцевих будуть найскандальніші. Тому що буде протистояння не лише по лінії, наприклад, між партіями, як у нас завжди, або між кандидатами, але всередині партій. Тому що нам хто набрав більшу кількість відповідних голосів в рамках самого списку партійного, хто меншу. Тобто, багато буде скандалів, вибори насправді навіть в цьому контексті будуть скандальні. Навіть свої будуть проти своїх. Там же ще така от ситуація пов'язана із обмеженням агітації у зв'язку з коронавірусом. Тобто, там хтось буде до цього апелювати. Тому ще відповідні проекти щодо заборони традиційної агітації від дверей до дверей на місцевому рівні. Це часто один із основних методів агітації, особливо на низовому рівні, коли там, в принципі, ти ж не будеш розвішувати борди чи там замовляти рекламу по телебаченню. Як правило, це обхід конкретно виборців, розмови з виборцями або сам, або
агітатори обходять, тому що іншого шляху тут навряд чи вигадаєш. Зрозуміло, що це може бути так само розглядатися, як вплив на результати виборів. Ну, але ж, знову ж таки, ситуація абсолютно унікальна. Тут ще цей коронавірус, ще новий закон. І я не думаю, що от хтось вам скаже чітко, чим це все завершиться і що це все вильється. Тому що ніхто точно цього не знає, за великим рахунком. Так, ну і остання тема – це те, що Арахамія теж сказав про те, що, скоріш за все, буде кадрова ротація восени, уряд Шмигаля може піти у відставку. На ваш погляд, хто із міністрів зараз під найбільшим ударом? Говорили, подейкували, що це саме такий економічний блок. Ну, в принципі, знову ж таки, тут швидше треба думати, хто не під ударом. Тому що міністр Аваков. Ну, мабуть, так. Ну, а окрім Авакова, навряд чи когось середньостатистичний громадянин швидко згадає, хто там у нас є міністром чого в цій ситуації, тим більше, що не всі ще міністри призначені до цього часу. І ще це є справді, багато виконуючих обов'язків. Так, є виконуючі обов'язки, тобто, в принципі, є ймовірність того, що вони таки не будуть призначені вже в рамках цього Кабінету міністрів. Тут, знову ж таки, питання в тому, що якщо мова буде йти про відставку Кабміну, то, швидше за все, відставка буде такою, що позначиться на більшості блоків уряду. З іншого боку, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що немає такого от серйозного кадрового резерву для того, щоб більшість цих посад були заміщені. Тобто, буквально, коли формувався уряд, буквально там обмежене число міністрів одразу були призначені. Відбір інших міністрів був достатньо довготривалим і складним процесом. Ну, так або інакше, їх призначили і вони працюють. Зеленський жалівся на те, що не вистачає кадрів, що доводиться довго шукати на роль міністра когось. Ну так, але це пов'язано із тим, що дуже специфічні моменти і дуже специфічні задачі, дуже специфічні функції чинних міністрів. От. Але, наприклад, от чинний міністр Степанов. Його постійно всі критикують, мабуть, заслужено. Він привертає постійно увагу в контексті пандемії. Знову ж таки, багато критики. Ну, але ми пригадуємо, як його призначали, скільки там перед ним було цих звільнень, відставок, перетрубації, тож, в принципі, цілком логічно, що він до цього часу залишається міністром. І подібних проблем, насправді, існує досить багато, тим більше, що тут проблема полягає в тому, на якій ідеологічній базі цей Кабмін може бути заснований. У нас була спроба побудувати Кабмін із нових облич. Ну, чесно кажучи, мабуть, якийсь не дуже такий успішний був експеримент. Зараз начебто Кабмін технократів. Теж якось так не зовсім те, чого очікують. Який завтра буде Кабмін? Вже навіть був із залученням іноземців. Да, іноземці – це вічна тема, там залучення варягів, які нам тут прийдуть і швидко все відреформують. О, до речі, а Кабмін попередників можливий? Яких саме попередників? Попередників, які були до революції. Міцних господарників? Так. Ну, чесно кажучи, навряд чи, ви розумієте, все ж таки час іде. Промисловість падає, економіка скочується. Чому б ні? Та, ви знаєте, чесно кажучи, малоймовірно, з багатьох причин. Ризики політичні від цього набагато вищі, ніж можливі вигоди. Ці всі господарники, вони були відображенням конкретної системи, яка в нас склалася до 2014 року. Ця система, вона в першу чергу орієнтувалася на відповідні регіони, які на той момент давали значний момент українського національного продукту і з усіма відповідними наслідками. Але та Україна, яка була до 2014 року, вона втрачена. І за великим рахунком абсолютно безнадійно. І ті люди, і ті методи, які тоді були, вони зараз просто, навіть якщо ми абстрагуємося від їх моральної оцінки, від їх політичної оцінки, від будь-чого, вони абсолютно не пристосовані до нових реалій. Ви читали, наприклад, Фейсбук Азарова? Так. Він справляє враження адекватної людини, адекватної до нових реалій. Мені, наприклад, не справляє. Навіть без відносин до того, як ми його оцінюємо, це людина, яка застрягла років 10 тому. І не може з цього абсолютно якимось чином кудись подітися.
І це абсолютно реальний факт. Знаєте, до цього по-різному можна ставитись, але сьогодні у нас керівництво, у нас уряд, який навіть не може прийняти програму. Тому що гірше? Ото, як, знаєте, в коментарях пишуть «нафталін», але нафталін, про якому там українцям жилось краще. Тому що українець хоче? Щоб в нього в кармані було достатньо грошей. Для того, щоб не думати про багато економічних питань. Чи цей уряд, який взагалі нічого не знає, що робити за кордоном? Та ви знаєте, якщо навіть там, я не знаю, кого там не призначити, набрати нобелівських лауреатів з економіки в український Кабмін, це миттєво грошима кишені українців не наповнить. Тому що нічого не береться з нічого. І в першу чергу треба вирішувати ті задачі, які перед нами стоять, і ті проблеми, які перед нами стоять. Тому що ті ж проблеми, які у нас зараз є, вони так само не з'явилися миттєво. У нас от, ну, це така вічна тенденція, що у нас постійно там нова влада, є попередники. От попередники винуваті, попередники кажуть, ні, це у нас все було чудово, прекрасно, молочні ріки, кисельні береги, а це оці прийшли, вони там все зруйнували буквально там за кілька днів. І її продовжують руйнувати. Але ж, ну, насправді, всі проблеми, вони закладалися роками, якщо не десятиліттями. Ось ці нові виклики. Чи є у вас декілька хоча б прізвищ, хто міг би піти на всі ці виклики і здолати їх? Якщо ми саме говоримо про уряд, якщо не Шмигаль, то хто? Ви знаєте, вони хай самі краще викликаються, розказують про те, які вони чудові, що вони там готові ці проблеми вирішувати і так далі. Але я не думаю насправді, що навіть якщо буде задача зараз змінити Кабінет міністрів, то він буде формуватися за якимись принципово іншими критеріями. Тобто, швидше за все, це будуть люди, які так само на даний момент мало відомі широкому загалу. Чому? Чому саме таким чином формується Кабінет міністрів? Тому що якщо ми візьмемо відповідних політиків із досвідом політичним, то вони в першу чергу будуть займатися власним політичним просуванням, тобто вони будуть зосереджуватися на своїх політичних перспективах. І це буквально на порожньому місці створить якийсь новий клубок відповідних суперечностей, які, очевидно, зараз нікому не потрібні. Тому що, ну, все одно це Кабмін Зеленського. Тобто всі все це прекрасно розуміють, це його відповідальність персональна, йому суспільство дало мандат на те, щоб здійснювати ту програму, з якою він йшов, підтвердило цей мандат на парламентських виборах. І хто би, в принципі, не очолював Кабінет міністрів, які би там міністри не були, це все одно будуть сприйматися Кабмін Зеленського, міністри Зеленського. Ну і, мабуть, справедливо будуть сприйматися. І президент так само повинен це розуміти, що це відповідальність. Відповідальність, в тому числі, і для нього, з усіма відповідними наслідками. Тому, в принципі, в такій ситуації Кабмін можна змінювати достатньо часто, можна міняти конкретних міністрів, можна відправляти відставку, перепризначати. Тут, знову ж таки, ніяких великих проблем, в принципі, немає. Але, знову ж таки, ключова проблема, яку при цьому політику він буде реалізовувати, яке стратегічне бачення є, немає. Оце найбільша проблема. А які там конкретно прізвища? Ну, я не думаю. От був у нас попередній Кабмін. Там, в принципі, ми не встигли вивчити прізвища міністрів, він вже пішов у відставку. Навіть помітьте, що нам доводиться по професії це робити, і навіть вже складно запам'ятовувати всі ці прізвища. Ну так, тому що рік тому відбулася достатньо серйозна зміна серед тих прізвищ, які фігурують в політичних новинах. Ця зміна, вона триває, тобто тут нічого такого стабільного немає. Ну і я особисто думаю, що це не найгірший варіант, особливо порівнюючи з деякими сусідніми країнами, з якими ми маємо чималий спільний історичний досвід, ну, мабуть, не найгірший варіант, мабуть, не найкращий. Але звідки взятися кращому? Для того, щоб був кращий варіант, потрібно, щоб існувала політична еліта. Політична еліта не береться ні звідки. Ну, і там у нас були відповідні проекти через відповідні грантові структури виростити нам політичну еліту. Знаєте, як гомункула в цьому в пробірці, виростити, відправити нам, щоб він нами керував. Це і, зараз про соросят говорите? Ну, їх так у нас називають, як їх не називають, це все одно відповідні проекти, да, от що створити відповідну еліту. Чесно кажучи, нічого доброго не вийшло, тому що еліта, вона не може бути створена штучно.
Вона виростає на основі об'єктивних процесів у суспільстві. В Україні формування національної еліти через наш складний історичний шлях, ну, це формування було стримано, зупинено. І за великим рахунком, от коли була створена нова українська держава, от ніякої еліти в нас не було. От вона якось так дуже складно формується, цей процес триває до цього часу. За великим рахунком, ми навіть ще не почали її створювати, ми лише розпрощалися із старою радянською елітою. В принципі, вже, мабуть, остаточно. Але щоб щось на її місце виросло, що можна назвати елітою, ні, немає такого. І от воно миттєво не з'явиться. І ніякої, знаєте, там фабрики чи там відповідної артелі, де б нам швидко цю еліту пошили, немає і не буде. І поки у нас її не буде, от ми будемо спостерігати за цими всіма процесами складними і за не дуже приємними результатами. Ми будемо, ну, у нас дуже люблять там дивитися відповідним чином на наших депутатів, на наших міністрів, там дивуватися, от звідки вони такі беруться. Ну звідки? Плоть від плоті народу, з усіма відповідними наслідками, особливостями тощо. Ну, але все одно є певні об'єктивні процеси, які пришвидшити насправді неможливо. От в країнах з розвиненою демократією, це окрема теоретична проблема сучасної політичної науки, от взаємозалежність таких понять, як еліта і демократія. Тому що на перший погляд, елітаризм виключає демократію і навпаки. Але насправді, знову ж таки, якщо підійти до цієї проблеми більш об'єктивно, то насправді демократія потребує елітаризму. А елітаризм не виникає на порожньому місці, він формується поколіннями. Це вже окрема така складна тема, яку я пропоную обговорити в наступній програмі. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Петро Олещук був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас. Та не забувайте підписатися на наш YouTube-канал.